Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашої розмови. І, власне, хотів би розпочати її із цього повідомлення, яке з'явилося, власне, із Південної Кореї, з їхніх медіа стосовно рішення. Це подають уже як доконаний факт стосовно того, що у липні десь на території Донеччини окупованої з'являться підрозділи північно-корейських інженерних військ. Нібито про це Путін та Кім Чен Ін домовилися під час нещодавної особистої зустрічі. Чи може бути цей крок, якщо він відбудеться, таким прологом до розширення оборонної співпраці чи мілітарної співпраці, правильніше сказати, між Москвою і Пхеньяном? Чи сприймати нам це як дійсно серйозний дзвіночок? Дійсно, це серйозний дзвіночок, тому що це не цивільні будівельники, це військово-інженерні частини. І не знаю, чи вони там будуть займатися відновленням зруйнованої якоїсь інфраструктури, але це знову ж таки військові інженери, в обов'язки яких входить не лише спорудження об'єктів логістики, мостів, залізниць, але це також мінування, розмінування. Ну і виходячи з досвіду, так як Росія зазвичай заманює так зване гарматне м'ясо в зону бойових дій. Спочатку обіцяється, що це буде в глибокому тилу, а потім вони якимось чином потрапляють на лінію фронту. Звичайно, з офіційними військовими це буде важче проробити шляхом обману, але для корейського лідера принаймні оцей фактор, скажімо, можливих втрат, загибелі, він значно меншу роль грає, ніж можливість заробити тверду валюту або ж отримати по бартеру те, в чому Північна Корея гостро потребує. Це починаючи від продуктів харчування, закінчуючи космічними технологіями. Тобто мова йде про те, що якщо відбудеться залучення північно-корейських військ безпосередньо до бойових дій, навіть якщо вони під вивіскою інженерних, скажімо так, підрозділів поїдуть до України, то це відбуватиметься абсолютно з відома і погодження безпосередньо Кім Чен Іна. В Північній Кореї нічого не може бути без команди Кім Чен Іна. Тому це офіційна позиція держави. Якщо західні партнери наші або ж світова спільнота загалом брати, будуть оцінювати, якою має бути реакція, то це мають бути контрзаходи проти держави. Але тут знову ж таки виникає питання, тому що на сьогоднішній день постійний член Ради безпеки ООН, це орган, який приймає рішення по санкціям, чи продовженню їх, чи посиленню, блокується постійно Російською Федерацією. Тому зараз, окрім питань, які стосуються України, значно загострилася проблема, власне кажучи, стримування ядерної програми Північної Кореї якраз через це співробітництво, через позицію Російської Федерації. Тож, якщо ми будемо спостерігати найближчим часом дійсно все активніше залучення Північної Кореї до безпосередньо бойових дій в Україні, до війни проти України, спочатку інженерні війська, потім можливе залучення до бойових дій, якою має бути, якою буде, чи може бути відповідь наших західних партнерів, адже точно я впевнений, що в американській розвідці, в британській розвідці стежать дуже уважно за розвитком подій, і хоча поки що немає ознак того, що будуть залучені північно-корейські війська саме до бойових дій, але такий сценарій, очевидно, ніхто не виключає. Чи потрібно діяти тут і зараз, наскільки, скажімо так, різкою, радикальною, чи чіткою просто, напевно, так правильніше висловитися, має бути реакція, зокрема, адміністрації президента США і Пентагону? Треба визнати, що в даному випадку можливості доволі обмежені. Тобто, звичайно, це політичні заяви, осуд, такі, скажімо, традиційні інструменти. Про можливість застосування санкційного режиму я вже сказав. Тут важлива позиція буде іншого гравця ключового – це Китаю. Тому що за повідомленнями
деяких експертів, Китаю не зовсім подобається це зближення Росії з Північною Кореєю, і на якомусь етапі, можливо, саме Китай зіграє ключову роль, якщо йому, лідеру Китаю, стане зрозуміло, що Росія надто багато собі дозволяє на задньому дворі Китаю, тому що Китай не контролює повністю Північну Корею, але він точно не хоче, щоб Північна Корея в якийсь момент отримала альтернативного, скажімо, спонсора або стратегічного партнера. І в такому разі вистачить, очевидно, одного дзвінка Сі Цзіньпіня до Кім Чен Іна, аби зупинити цей процес. Ну, принаймні, так ми собі збоку уявляємо. Чи це може бути не досить, і Кім Чен Ін вже настільки переорієнтувався на дружбу з Путіним, що може ставити якісь свої умови вже Пекіну, іншому стратегічному партнеру, і розпочинати такі от торги між, ну, вже в цьому трикутнику: Росія, Північна Корея і Китай? Я думаю, що відповідь на це питання ми отримаємо з часом, причому це навряд чи буде повідомлення, чи то там в китайських ЗМІ, чи в відомих міжнародних ЗМІ, тому що там все-таки Схід, як в тому фільмі, це дуже тонка штука. І зрозуміло, тобто я абсолютно з вами згоден, що одного дзвінка від Сі буде достатньо для того, щоб Північна Корея скоригувала, скажімо так, свою позицію, не те, щоб повністю змінила, але, скоріш за все, я кажу, це будуть такі опосередковані якісь свідчення того, що відбувається. Ну і знову ж таки треба розуміти, що якщо дійсно Північна Корея активізує свою участь в російсько-українському конфлікті, тобто інженерні чи потім бойові частини, то це також не трапилося без такого погодження, скажімо, або ж просто мовчанки з боку Пекіна. І в цьому випадку, знову ж таки, ми повертаємося до ідеї, яку висловлював президент Франції Еммануель Макрон стосовно можливої відправки інструкторів західних країн, західних військ так в Україну, або ж, можливо, якогось обмеженого контингенту військ у разі, якщо на фронті ситуація погіршиться. Ми поки що складно змоделювати, як поява північно-корейських військ, в якій кількості так змінить баланс на фронті, але чи самий факт їхньої появи не може він спонукати, наприклад, ту ж Францію чи інші країни Заходу активніше рухатися щодо створення якоїсь коаліції і можливої відправки дійсно своїх військ до України? Чи ці процеси не взаємопов'язані? Цілком логічна постановка питання. Тобто, в даному випадку, якщо дійсно будуть свідчення появи, це вже офіційний контингент, тобто це не якісь найманці, там так звані добровольці, а вже представники держави Північної Кореї, якщо вони з'являться в зоні бойових дій, це додасть аргументів нашим західним партнерам. Тут мені, на мій погляд, треба ще звернути увагу на, власне кажучи, інший аспект – це комунікаційна кампанія. Тобто, так, ви процитували, не процитували, а згадали заяви Макрона. Наразі немає свідчень, що за цим були практичні кроки. І тут важливо, скажімо, розмежувати риторику. Це також грає дуже серйозну роль в конфлікті, і практичні дії. Тобто, чи варто дійсно оголошувати там, робити якісь відео, фотографії, коли ці інструктори з'являться і де вони з'являться? Чи можливо дійсно, якщо буде ухвалене таке рішення, тоді має бути, скажімо, такий, не то щоб виток інформації, а чіткий сигнал в Російській Федерації, що саме в цьому місці знаходяться західні військові, вони не беруть участі в бойових діях, але якщо ви надумаєте реалізувати свої погрози, то тоді буде відповідь. Не обов'язково конкретизувати, якою саме буде ця відповідь.
Тут абсолютно так згоден з вами. Не обов'язково анонсувати те, що відбудеться, але можна вже по факту фактично дійсно просигналізувати протилежній стороні, що процеси запущено і вони є абсолютно незворотніми. Ну, зрештою, будемо спостерігати за розвитком подій. Поки що бачимо, що з'явилися ці гучні заголовки, але чи справді у липні ми побачимо північно-корейські війська в тому чи іншому вигляді на нашій території окупованій, це поки що питання до кінця не з'ясоване. Але будемо також чекати на реакції, власне кажучи, вже і з боку наших західних партнерів. Інша велика тема цього тижня – це якраз переведення у статус воєнних злочинців російського колишнього міністра оборони Шойгу і чинного діючого начальника Генерального штабу, командувача Генштабом Росії Герасимова. Обох Міжнародний кримінальний суд визнав воєнними злочинцями, оголосив про ордери на їхній арешт саме за обстріли української енергетичної інфраструктури ракетами, що вплинуло просто на життя цивільних людей, чому критично вплинуло. Знову ж таки, це було оголошено публічно. Я тут якраз саме про позицію, яку обрав Міжнародний кримінальний суд, як оголосити про цю подію, про це свої рішення. Адже мали право абсолютно представники цієї інституції публічно про це не оголошувати. Тобто Шойгу, Герасимов могли бути фактично під цим ордером, але не знати про це і просто в момент відвідин якоїсь країни, скажімо так, їх могли арештувати. Така ж практика теж фактично відбувається, і в історії ми такі випадки знаємо. Чому саме було обрано, на вашу думку, саме публічний спосіб оголошення саме про це рішення стосовно Шойгу та Герасимова? Якщо ми говоримо про рівень вищого військово-політичного керівництва, починаючи від Путіна, закінчуючи ключовими керівниками, то це, мабуть, оптимальний варіант. Тобто можливості чи сценарія того, що, як ви сказали, Шойгу десь поїде чи Герасимов відпочивати в Туреччину, і його, Туреччину, скажімо, країна, яка визнає Римський статут, так. Тобто його раптом там десь в аеропорту арештують, ймовірність, скажімо, близька до нуля, або об'єктивно це нульова ймовірність. Але процес запущений, і я сподіваюся, що наступні рішення по оголошенню воєнними злочинцями будуть вже стосуватися нижчого рівня. І тоді, дійсно, тоді треба, скажімо, оголосити, що якась кількість російських військових оголошена військовими злочинцями і при цьому не називати імен, тоді це дійсно доволі серйозна буде, скажімо, тема для обговорення в самих військових колах. Зрозуміло, що будь-який там командир Ту-95, якийсь, очевидно, дозволяє собі провести відпустку десь не в європейській, а можливо там в Єгипті, він задумається перш ніж вибирати місце для подорожі. А Шойгу, він, звичайно, там в Тазі може себе почувати цілком спокійно. Ще одна тема, яка стосується безпосередньо Росії та її міжнародного впливу, вона полягає в тому, що на Кавказі зараз змінюється певний баланс сил, і ми чуємо все більше заяв з боку влади Вірменії, які в Москві, очевидно, трактують ці заяви як антиросійські, антикремлівські. Зрештою, відбувається таке віддалення між Єреваном та Москвою. Із нових заяв маємо повідомлення від секретаря Ради безпеки Вірменії Вірмена Григоряна, який заявив, що Росія захопила, це я цитую, Нагірний Карабах, згодом передала його Азербайджану і пішла з цього регіону. Це він заявив на брифінгу з журналістами нещодавно, власне, голова Ради безпеки Вірменії. І, знову ж таки, нарікав цей посадовець на те, що Вірменія значною мірою тривалий час була повністю залежна у своїй оборонній політиці від Росії, а мовляв, найближчий,
потужніший союзник настільки серйозно підвів Вірменію, от і завдав шкоди, власне, інтересам цієї держави. Знову ж таки, ми буквально за останній час побачили запуск процесу виходу Вірменії з ОДКБ, і прем'єр-міністр Пашинян заявляє, що Білорусь, там інші члени ОДКБ прямо допомагали, в тому числі зброєю, ворогу Вірменії, так, Азербайджану або супротивнику на полі бою. Зараз не знаю, чи можна, власне кажучи, називати Вірменію і Азербайджан ворогами, бо вони намагаються примиритися, але ми розуміємо, між ними відбуваються воєнні дії і фактично ще суперечки щодо кордону не завершені. Отже, власне кажучи, чи можемо ми сказати, що Росія втрачає свій вплив у регіоні, зокрема в регіоні між Вірменією і Азербайджаном, в цих двох країнах, і знову ж таки, чи цей процес виходу Вірменії з ОДКБ буде завершено, в такому разі, куди Вірменія у своїй зовнішній політиці буде прагнути і прямувати, зважаючи на те, що ситуація зараз з Азербайджаном надзвичайно складна. Хочете побажати народу Вірменії витримати це випробування. Це, можливо, той випадок, коли військова поразка відкриває перспективи для розвитку країни, для розбудови тривалого миру в цьому регіоні. Ну і є, ви кажете, дійсно складні відносини, але вірменське керівництво, схоже, визнало необхідність, по-перше, на фоні того, що Росія як гарант такій безпеки виявилася таким, як воно є. А Азербайджан, по суті, головна загроза, військова загроза для Вірменії, і зараз потрібно владнати ці справи політико-дипломатичним шляхом. Тобто, коли зникне чи буде нівельована загроза поновлення цього конфлікту, далі в Вірменії є доволі, скажімо, широкий спектр того, як можна себе убезпечити від інших загроз. А інша загроза, і не менш серйозна, ніж Азербайджан, це все-таки Російська Федерація. Тому що поки там є Путін, він буде мститися, і це точно він не збирається пробачати ні Пашиняну, ні наступним урядам, якщо вони будуть продовжувати такий зовнішньополітичний курс. Тому тут потрібно шукати партнерів, потрібно шукати гарантів навіть серед тих, кого раніше Вірменія не сприймала як добрих сусідів. Тому що головна загроза, я повторюю, для Вірменії залишається Російська Федерація. Пане Олексію, дякую дуже вам за відповіді, за цю розмову. Розбиралися ми у міжнародній політиці. Сподіваюся, знайшли важливі відповіді для наших глядачів. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, був разом із нами.